Цей рік, мабуть, найважчий в житті багатьох українців. Одне слово – пекло. Але це відео про нашу любов до вас, рідних, близьких, знайомих і незнайомих. Ми далеко, однак серцем і душою з вами. У мріях прикрашаємо ялинку в родинному колі, вітаємо друзів та обіймаємо всіх, кому небайдужа рідна країна. Бо тільки разом переможемо ненаситного вбивцю, з вірою у свої сили, вашу підтримку та з Божим благословінням виборюємо жадану перемогу. З прийдешніми святами і всім побажати здоров'я, миру та злагоди в родинах. А наша задача буде перемогти ворога. Слава Україні! Героям слава!